Зараз до того, що відбувається у нас на кордоні з Білоруссю. Там зводять стіну таку справжню. Як відбувається цей процес побудови, показав в телеграмі заступник керівника Офісу президента Кирило Тимошенко. І нині облаштовано всього близько 3 кілометрів. Він зазначив, рів, насип та залізобетонний паркан – це один з елементів інженерних загороджень, які облаштовують для захисту кордону. І такі інженерні загородження будують на Волині, в Рівненській та Житомирській областях, ну, в принципі, у тих, які межують з Білоруссю, де можливо проїхати.